Вітаю вас на каналі Стрілецького клубу «Практика». Давно обіцяв з Сашкою Зінченко зняти це відео. Власне, виконую свою обіцянку. Отже, в мене в руках, ви бачите, так само карабін. Дві частини одного карабіну. Рюгер Тейкдаун 10-22. Коли вирішилося питання, який карабін придбати, я спинив свій вибір саме на ньому. Чому? Тому що зручно переносити. Тому що таки оригінальна конструкція. Ну і напевно все-таки саме головне, дуже зручно чистити, обслуговувати. Як бачите, від'єднав одну частину і з патронника почав чистити зброю. В 10-22 нерозмірному все-таки це складає трошки проблему. Так от, раз, карабін зібраний. Раз, розібраний. Зручно, прикольно, незвично. От, карабін вже не базовий, карабін вже доопрацьований, трішки з ним опрацював. Дякую майстрові Павлу з майстерні магазину «Ствол» за те, що допоміг мені довести його до того стану, який я вже вважаю там придатним для спортивної стрільби. Може, не остаточно, але принаймні більшу частину моїх забаганок він реалізував. Значить, в мене встановлені тут вже світловодна мушка, світловодний цілик, це набагато прискорює прицілювання. Причому звертаю вашу увагу, цілик регульований, тобто його можна регулювати по висоті. Також встановлений збільшений важіль скидання магазинів. Власне він. Я можу великим пальцем, просто прибравши його з скоби, скинути магазин. Ну і ще в найближчих планах хочу встановити збільшений важіль затвору. Збільшений, напевно, вдвічі, порівняно з цим. Це в майбутньому. Карабіном задоволений. Доопрацьований УСМ. Ударно-спусковий механізм доопрацьований для можливості здійснення більш швидкого спліта порівняно з тим, що було в базі. В базі він такий трошки дерев'яний, як то кажуть. Зараз після майстерні хочу перевірити, наскільки швидко можна сплітанути з нього. Бо вже раніше стріляв і пробував. Магазини на 25 набоїв. Підсумки вже від відомої вам компанії «Ательчірі», зроблені спеціально на замовлення нашого клубу. Що, спробуємо, постріляємо трішки. Міняємо магазин. Непогано, досить таки. Цікаво. Так, скидаємо магазин. Трішки треба допрацювати. Сплітує досить впевнено. Зміна магазину також здійснюється. Так, схоже, закінчились набої. Вставляємо магазин. Насилаємо патрони. Чим хороший малокаліберний карабін? Тим міні-райфл, так званий. Тим, що це, власне, сімейна зброя. Для чоловіка так. Для чоловіка він може здаватися дещо іграшковим. Але при цьому з нього може стріляти. Зможете стріляти ви, ваша дружина, ваша дитина. Власне, для демонстрації можливості ведення вогню фізично не мега кріпкою людиною, як бачите, можна стріляти. Без суттєвого напруження. Дякую за увагу. Залишайтеся з нами, а я поїду чистити мій міні-карабін.